Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про експлуатацію військово-патріотичної тематики у торгівлі та рекламі. В гостях нашої студії Анастасія Безсажна, головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Пані Анастасія, вітаю вас. Вітаю. Останнім часом спостерігається масове таке використання військової патріотичної тематики саме з комерційною метою. Іноді виробники споживчих товарів та послуг вдаються до недоречного використання трагічних подій, назв міст, вбивства військових і тому подібне. Розкажіть, будь ласка, що мається на увазі та як це виглядає з юридичної саме точки зору? Йдеться мова про використання, про реєстрацію торгівельних марок на алкогольних напоїв, продуктів харчування, наприклад, такі як торгівельна марка героїчна буча комбуча зі смаком цитрусу або насіння редису Азовсталь. І наразі зареєстрований законопроект номер 9128 від 20 березня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо обмеження використання патріотичної тематики при реєстрації торгівельних марок на рекламі, який передбачає пряму заборону реєстрації таких торгівельних марок. Невже досі до цих пір не існувало законодавчих обмежень з цього приводу? І що про це говорить чинне законодавство? Кожна торгівельна марка є унікальною і недоцільним закриття прогалин у пожежному режимі, яких насправді немає. Чинної нормативної правової бази досить достатньо для відмови в реєстрації таких торгівельних марок. Наприклад, частиною першої статті 5 Закону України про охорони прав на знаки для товарів та послуг передбачає, що правова охорона надається торгівельній марці, яка не суперечить публічному порядку. Крім того, статтею 6 Паризької конвенції про охорону промислової власності зазначено, щоб визначити, чи може бути знак предметом охорони, необхідно враховувати всі фактичні обставини. Також законом України про захист прав споживачів, статтею 19, передбачено, що забороняється нечесна підприємницька діяльність, вчинення дій, що кваліфікуються законодавством як прояв недобросовісної конкуренції, а також дії, які спрямовані, що вводить споживача в оману та є агресивною. Отже, існуюча законодавча база досить сильна, так, наразі. І наскільки зараз на часі прийняття саме нового законопроекту, про який ви оголосили на початку? Я, в принципі, погоджуюсь з законотворцем на підставі того, що мораль не дає дозволяти мати конкурентні переваги в рекламі, що відтворює найменування виробників назв, типів, видів, озброєння, зображення військової зброї, спеціальної техніки, і тому має бути чітко визначеним алгоритм дії, що забороняв би нам реєструвати такі торгівельні марки, і для цього експертам не потрібно було б вигадувати якісь суб'єктивні підґрунтя, щоб наживатись, бо це комерція. А ця функція в нас покладається на Національний офіс інтелектуальної власності, тобто саме ці експерти виносять рішення щодо відмови або прийняття торгівельної марки. Пані Анастасія, ви ж ознайомились так із цим законопроєктом, і як на ваш погляд, чи є якісь недоліки в ньому? Так, є, оскільки даний закон не має зворотної сили, тобто він прийнятий і буде діяти виключно з 24 лютого 2022 року. Тобто ті торгівельні марки, які були зареєстровані до цього, вони так і залишаться. А ті торгівельні марки, які були зареєстровані після, вони будуть заборонені. Тобто таким чином, якщо в торгівельній марці використовується, наприклад, місто-герой Київ, воно вже зараз не може застосовуватись. Будь-які місцевості, будь-які міста-герої, які можуть
заборонити, які можуть вплинути на... Тобто ті компанії, рекламодавці, так, які до 24 лютого зареєстровані, вони і не нестимуть покарання згідно цього законопроекту? Цим законопроектом покарання кримінальної відповідальності не передбачено. Поки тільки чинними, які вже діють в Україні. Так. Угу. А хто буде в плюсі, хто в мінусі у разі прийняття цього законопроєкту, який ви висували? По-перше, перевагами є те, що ми позбудемося реклами та брендингу, які зачіпають та є дійсно чутливими та можуть ображати населення. По-друге, ми уникнемо ризиків реєстрації зазначених торгівельних марок на офіційні іноземні компанії. Негативні наслідки можуть виникнути в тих, хто використовує зазначені законопроектом назви добросовісно, а не наживається на цьому. Чи відомо, коли цей законопроект вступить в силу? Якщо він вступить в силу, то він буде чинний з 24 лютого 2022 року. Так. І питання, скоріш, вже не юридичне, а моральне, так би мовити. Яке, на ваш погляд, у людей саме психологічне сприйняття реклами з військово-патріотичним забарвленням? Це і бікборди, і там продукція якась в магазинах. Дійсно, і продукція, і спідня білизна, і коврики, і все це використовується, і морозиво, і дуже багато продуктів харчування, ковбаса або збройні сухарики України, які є дійсно недоречними. Але населення, на мою думку, поділилося на декілька таборів, які є за та проти. Напевне, через те, що після початку військової агресії, скоріш за все, в когось є тривоги, в когось є страх або навіть провина. І людина, беручи цей товар, думає про те, що, можливо, я дійсно допоможу, можливо, я ще щось. І тому все ж таки використання і спекуляція на торгівельних марках, які передбачають використання нашої патріотичної символіки, вони суперечать моралі. І в нас, в принципі, мораль – це поняття суб'єктивне, і воно досить часто розвивається і набирає нових обертів, але, мабуть, це є недоречним все ж таки. І тому повинен бути механізм, що і передбачає даний законопроект, який заблокує. Але єдиним мінусом є те, що він не є зворотнім в часі. Угу. Тільки з моменту 22-го? Так, якщо ви, наприклад, зареєстрували торгівельну марку в 2005 році, і ви є виробником хліба, і у вас є місто Х, яке позначене, і при цьому ви весь цей час продавали, то на вас це не вплине. А якщо вже під час, і ось, наприклад, як героїчна буча комбуча, по-перше, використання слова героїчна, по-друге, буча, всіх асоціація буде дуже негативна з цим містом, і тому це є зовсім недоречно і аморально. Так. Зокрема, Дніпро та область, які ви зустрічали тут, товари чи рекламні компанії, можливо, бачили, кидались в очі, які використовували таке? Ну, як я вже зазначала, сухарики, збройні сухарики України, ковбаса ЗСУ або ще щось дуже багато, або спідня білизна з нашим гербом, або коврики для ванни з нашим прапором. Це є недоречним, оскільки це просто це не підвищує наш патріотизм, на мою думку. І маркетологи мають мати на увазі, що це може навпаки зіграти злу шутку, так, злий жарт, так, навпаки, в мінус, як реакція, припустимо, військовий, так, або внутрішньо переміщена особа, яка перебувала в окупації, вона приїздить сюди, у Дніпро, в Дніпропетровщину, бачить цей товар і емоції. Емоції досить негативні, як мені здається, так, і можуть спричинити деяку тривогу, як я вже зазначала, яка просто вплине психологічно на цю людину, оскільки ми зараз всі намагаємось підтримати кожну особу, і військових, і людей, які постраждали від військової агресії, для того, щоб підняти їх дух. І, можливо, дійсно, рекламодавці, які публікують, вони намагаються на цьому не тільки спекулювати, але аргументую це тим, що вони намагаються підняти наш бойовий дух, але не в кожного це виходить.
Як на вашу думку, чи вдасться всіх цих виробників, всіх, хто використовує такі реклами, притягнути до відповідальності? І хто саме буде цим займатися? Цим буде займатися наша національний офіс інтелектуальної власності, які при реєстрації такої торгівельної марки будуть просто відмовляти. І в них вже буде конкретна підстава для відмови, а не просто на суб'єктивних шукати якусь аморальність або ще щось. Тобто вже конкретно відмовити на підставі нашого законопроекту. Дуже дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як експлуатацію військово-патріотичної тематики у торгівлі та рекламі використовують. За гостею нашої студії була Анастасія Бессажна, головна юристка відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Дякую вам за фахову відповідь. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».